Даний боєприпас важить 250 кг мінімум, всередині 98 кг вибухівки. Якщо даний боєприпас не прибрати, не ліквідувати, то він внесе величезну загрозу людям, які знаходяться на відстані до 700-800 метрів. Радіус ураження уламками саме такий. У нас іде електрична мережа до нашого боєприпасу, який ми будемо підривати. Коли заложимо вже боєприпас, до боєприпасу заряд, потім ми підключимо вже підривну станцію і будемо робити підрив. Метра на три, щоб була менша розліт тих же уламків. Для цього потрібно провести інженерну розвідку боєприпаса і зрозуміти, наскільки є безпечним підрив на відкритій місцевості. Кацапи зазвичай цепляють сюди крила, і вона може летіти на дальність там, от 40 кілометрів. Ну, зараз вони вже модернізують, і вона може летіти на 90 кілометрів. Під дією нашого реба вони зазвичай падають.